Коли ми щось вивчаємо, наша навичка, вона, от якщо малювати якийсь малюночок, я, до речі, його зробив для вас, да? Зараз я вам покажу. Так якось. О. От наша навичка зростає, або наше знання рухається, або розвивається з таким чином. І потім в якийсь момент такий пух, пішло вверх. От в цей момент, коли воно пішло вверх, да? От такий пух, ми відчуваємо кайф. І бажано, щоб таких кайфів було як можна більше. Але зазвичай, що трапляється, що ми доходимо ось до цього моменту десь, ось до цього, да? Ось я показую. Перед тим, як воно пішло вверх, перед тим, як ми отримали кайф, ми чомусь втрачаємо енергію, ми втрачаємо віру в себе і кажемо собі, а я придурок, а я дура, в мене нічого не виходить, я тупа, як, я не знаю, як корова. Оце так ми реагуємо. От після цього, як я вам розказав, ми маємо змінити своє ставлення до цього процесу. Ми маємо продовжувати працювати над навичкою, над вивченням нашого матеріалу, поки ми не отримаємо цей «А! Я нарешті знаю щось ліпше». В мене відчуття. І воно якраз проявляється в тому, що ми отримуємо в мозок ендогенні опіати, або такі наркотики, які наш організм виділяє, для того, щоб нас стимулювати, щоб показати, о, ти молодець, де? От давай я тобі, тебе буду нагороджувати цим таким дуже приємним відчуттям. От. І так. Тому ми не кидаємо, ми продовжуємо і завжди очікуємо на оцей кайф, на цю хвилю. Воно так хоп, раз і нам стає добре. Але потім знову навичка тримається на якомусь рівні. Ми працюємо на неї, і потім в якийсь момент хоп, знову вона пішла вверх, і кайф, і знову рухається по прямій. Так що той, хто досвідчений автодидакт, якраз працює над тим, щоб як можна було більше цих пам-пам-пам, а не зупинятися якраз перед тим, як воно трапиться. Оце задоволення. І так, мене звуть Юрій Бессараб. Після цього, це у нас німецька на зупинці, вже 9-та передача. Будь ласка, скопіюйте лінк, відправте поштою через месенджер з вашим друзям, які теж в Німеччині чи вивчають німецьку мову, особливо тим, хто в Німеччині. Це для тих, хто попарував такі умови Німеччини чи Австрії, де там ще говорять, в Швейцарії говорять німецькою мовою, ну там просто так говорять. От. Через месенджер, потім ставте «Gefällt mir», мені подобається, да, «Thailand», поділитися з іншими, пошерити. І можете, і також пишіть свої коментарі. Немає значення які. Так? Це важливо для того, щоб ця інформація більше, швидше доходила до людей, які вивчають мову. І так, сьогодні ми розглянемо дуже важливі речі для того, щоб нам іти далі. Це, по-перше, займенник. Особовий займенник. Ich, да? Ось він у мене тут є. Ich, du, er, sie, wir, ihr, sie. Це особовий займенник. Це я, ти, він, воно, вона. Я виділив окремо він і воно від вона. І поясню чому. Це wir, ми, я. Ви, це в смислі ти, до кого ми звертаємося на ти. Тут зі це ті, до кого ми звертаємося на ви. І тут зі це про це вони просто. Значить, дивіться, отут, оце, і оце я виділив, тому що вони, ми використовуємо їх форми тоді, коли перед нами безпосередньо є учасник розмови. Або це ти, до кого ми говоримо ти. Потім я покажу далі, що ми робимо, потім і я. Це ви, до кого на ти, і ви це тих, про кого ми говоримо, ну, з певним пієтетом, з певною пошаною. Да? Тому їх присутність важлива. Далі. Дивіться. От на це поки не звертайте уваги. Це у нас друга частина, да? Друга частина речення, або друге місце в реченні, як ви вже знаєте, займає дієслово. Ми трошки поговоримо про нього пізніше. Ми йдемо до третьої частини, де якраз у нас отут є давальний відмінок оцих займенників. Значить, буде ich. Тут буде ich я, давальний mir, мені, mir. Du, ти, dir, тобі.
ES, отут буде, от чому я виділив, да, разом через те, що в них буде однакова форма. Він, воно, ЕС в давальному відмінку буде ім, да? Йому, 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 да, середньому роду. Зі, це вона, тут буде ія, її, ія, запам'ятайте, а нам це буде ще колись зустрічатися. Дуже корисно знати якраз як форму жіночого роду займенника в давальному відмінку. Потім via, ми, uns, ia, ви, до кого на ти звертаємося, ich, в давальному відмінку, вам. От, і це тут от важливо якраз пишу сутність. Ich sage euch. Я кажу вам, да? От вам. Їх присутність важлива. Euch. Потім тут буде так, зі. Зі, це тих, до кого ми звертаємося з повагою, і зі вони однаково матимуть форму. І тут важливо теж присутність. Якщо ми говоримо комусь «Ich sage Ihnen», да? Це значить, якщо вони присутні тут, то я мається на увазі з повагою «Ich sage Ihnen». А якщо я кажу просто «Ich sage Ihnen etwas», да? Я їм щось говорю. І якщо їх немає переді мною, це значить, що це про їх іде мова, якихось там людей, чи персонажів, чи так далі. Потім знахідний відмінок. От нам, українцям, нам пощастило через те, що у нас є обидва ці відмінки, і давальний, і знахідний. Знахідний відмінок це що? Да? Хто що? Я, ich, дивіться, ich, mich, мене що? Потім du, dich, тебе. ЕС, отут буде інакше. Ін це його. Я бачу його. Ich sehe ihn. Я бачу його. Але воно тут буде таке ж самісінько, як і в називному відмінку. Да? S. Ich sehe es. Я бачу, ну, його, в смислі воно. Да? Ми так не кажемо. Я бачу воно. Його. S. Воно. І тут буде зі, вона. Зі буде в знахідному, її. Потім віо. Теж саме буде як uns, uns, як і в давальному відмінку. Ich sehe uns. Я бачу нас, можна так сказати. Або він бачить. Du siehst uns. Він. Ти бачиш нас. Du siehst uns. Ти бачиш нас. Потім, так, це ви, до кого я звертаюсь на ти. Тут буде знахідному також ой. Ich sehe euch. Я бачу вас. Да? От тут теж важлива їх присутність. Інакше ми не можемо використовувати, якщо їх немає з нами тут. Потім зі з повагою. І зі це вони. Зі це з повагою ви, а зі це просто вони. Матимуть однакову форму, але звучать однаково інен. Пробачте, зі. Ich sehe, зі. Я бачу. Якщо я бачу цих людей, я кажу «Ich sehe sie!» «Я бачу вас!» А якщо їх немає, то це значить, я перекладаю або для себе, я це розумію, що «Ich sehe sie!» Це значить, що я бачу їх. Да? Вони. От так це відрізняється. І так, з займенником ми розібралися. Але дивіться, тут у нас також буде цікавою для вас домашнім завданням, правою. Тут у нас в першій частині речення у нас йдуть не тільки займенники, у нас йдуть тут іменники. Да? Візьмемо для прикладу Lehrer, der Lehrer. Потім візьмемо два дієслова. Наприклад, оцей geben, да? Geben. Візьмемо це давати. Geben і sehen. Sehen. Вони нам допоможуть через те, що geben це завжди буде давальний відмінок. Да? Ми, я гібен, вимагає вже давального відмінку, да? А зен, він вимагає знахідну відмінку, я зен, етвас, да? Ми щось бачимо, щось от уже знахідний відмінок. І тут дивіться, у нас є діалега, гібен, у нас буде гібт, це третя основа, третя однини, да? Гібт, мія, потім діалега, гібт, дія.
да, щось дає тобі. Деалера, інзувати, інзувати. І ви так продовжуєте, провідміняйте все. І візьміть не тільки лера, а візьміть інші іменники, які я вам там давав нижче. Якщо ви захочете, я, мабуть, їх скопію, щоб у вас вони не були просто під цим відео. Да? Те, що можна сюди теж поставити. Потім деалера зен буде з'їсти. Тут якраз міняється ця голосна на і. І буде зі, зіт, деалера зіт, зіт, зін, зіт, зін, зіт, ха. Зі, зду зіст, і а зіт, да, зіт. А я ж сам засумнівався. І а зіт, і а деалера зін, зіт, мих, або деалера зіт. Дих. Вчитель бачить тебе, вчитель бачить мене. І так далі. Ви також провідміняєте, крім ліра, ми там ставимо студент і так далі. Всі ці іменники, які я вам там теж дам. От провідміняєте, це буде домашнє завдання. І головне потренувати, звичайно, оці займенники, як вони зміняться. Родовий відмінок я вам не даю. Він надзвичайно рідко використовується. Тому на цій стадії ми поки його не будемо трогати. Він є, але ми його поки не троємо, бо дуже рідко використовується. Нам, в принципі, зараз це не потрібно. Так, з цим займенниками я буду вважати, що ми закінчили. Також візьміть ті дієслова, я вам їм дам також під цим відео. Дам дієслова, які ми вже з вами знаємо. Там я не пам'ятаю, скільки я давав, чи 20, чи 50 дієслів, важливих для нас для щоденного використання. І також проженіть дієслова з оцими займенниками. Да, нам головне це от називний відмінок у нас буде тут. Давайте я поставлю тут N, щоб ви бачили. Називний відмінок займенників, особових займенників. А тут уже у нас іде давальний і знахідний. Давайте крапочку тут поставимо. Давальний і знахідний. Це все потрібно дуже добре попрактикувати. Все, закрили питання з займенниками. Є кілька дієслів, які відіграють важливу роль в німецькій, в будь-якій мові теж. Чомусь їх назвали допоміжними, я не знаю, чому вони далеко не допоміжні. Вони ще важливіші бувають, ніж інші дієслова. Ну, наприклад, бути, да? Пам'ятаєте, це to be or not to be, да? Бути чи не бути у Гамлета. Це надзвичайно важливо. Це стосується буття слова. В німецькій це буде sein oder nicht sein. Да? Гамлет говорить англійською sein. Одних sein, бути чи не бути, або, мабуть, так, bin ich oder ich bin nicht. Мабуть, так буде. Ich bin oder ich bin nicht. Мабуть, він так буде казати. І так, sein. Тут напишемо якось інакшим кольором. Sein, дієслово. Ich bin, дієслово означає бути. Ich bin, дивимося на цю колоночку. Ich bin. Я є, du bist, ти є, sie ist, він, воно, вона є, wir sind, seid, ми, wir sind, ми є, seid, ви, це однона, ти що до кого в однині звертаємося, seid, ви є, sie, ви, з повагою, sind, і зі, вони, множина, зінт теж ось так пишеться. Вони є. І так, дивіться. Ich bin, до речі, тут у нас можуть бути в цій третій частині речення, тут у нас можуть додаткові члени речення, і тут не тільки займенники, тут можуть бути іменники. Да? От, наприклад, ми візьмемо цей ліра, да, вчитель, ми його туди зараз кинемо. Ich bin Лера. Дивіться, я навіть використовую це тут без артикля. Це просто така вимога німецької мови. Я можу пояснювати, чому, але зараз не будемо. Ich bin Lehrer. Ich bin Student. Ich bin Fahrer.
І так далі. Да? Будете пограєтесь також з цим теж. Du bist Lehrer. Ти вчитель. Або ти вчителька. Du bist Lehrerin. Ти вчителька. Ви теж попрацюєте. Це дуже важливе дієслово. Легко запам'ятаєте, потренуєтесь. От, і будете це все знати. Наступне важливе для нас дієслово – це haben. Haben. Пишу його тут. Haben. Du. Це мати означає. Мати щось. Ich. Дивіться. Ich. Отут у нас вже, якщо sein от має свою форму відмінювання, да, і воно дещо не використовує оці якраз закінчення дієслів, то haben уже їх використовує. Ich habe ein Buch. Я маю книжку. Да? Du hast ein Buch. Дивіться, тут уже артикль є. Du hast ein Buch. Обов'язково. Wir haben ein Buch. Habt ein Buch. Sie haben ein Buch. Теж, будь ласка, домашнє завдання. Всі ті іменники, які вам дам, ви також їх провідмінюєте якраз ось таким чином з haben, sind, їх ставте сюди на третю позицію. Пам'ятаємо, що у нас найстабільніша, найстійкіша якраз друга позиція, це де у нас присудок або іншими словами дієслова у нас. Ще одне важливе дієслово, це на майбутнє для нас запам'ятати, це werden. Ось воно так пишеться в інфінітиві. Werden. Це означає ставати кимось. Нару японською. Ладно. Werden це буде werden німецькою. І так, дивіться, ich werde, я стаю, du wirst, ви там бачите, так? Du wirst, ти стаєш, sie wird, вони, він, вона, воно, він, да, воно, вона, стає. Wir werden, ми стаємо, werdet, ви стаєте, sie werden. Воно використовується, це дієслово як окремо, але використовується також для того, щоб будувати інші форми, граматичні форми в німецькій мові. Одна річ така про граматику. Один трюк вам розкажу, один секрет. Таємниця величезна з досвіду. Якщо у нас от втрачається інтерес, да? От у нас голова щось там не вариться, ми починаємо позіхати і так далі. Переходьте на граматику. В смислі, починайте розглядати граматику як таку абстракцію, як конструкцію. Якщо хочете, як математичну формулу, і у вас за кілька секунд, ну, можливо, за кілька, там, за 15, 20 чи 30 секунд, от пройдеться якби падіння уваги, увага знову буде виростати. Це такий дуже важливий, скажімо, модус операнді нашого мозку, або такий спосіб роботи нашого мозку. Для того, коли він увага падає, да? Зменшується, для того, щоб її знову підняти, нам потрібно переключити його на інший режим роботи. От граматика – це один із тих інших режимів роботи, який допомагає знову отримати новий рівень свіжості сприйняття матеріалу. Користуйтесь цим прийомом. Переключайтесь зі слів, з роботи на слів, на граматику. І так, все, значить, завдання домашнє ви маєте, повідмінювати це слово теж. Будь ласка, всі донати, будь-які донати на ЗСУ будуть вітаються. Це надзвичайно необхідно всім. Auf Wiedersehen.